У суботу, 26 вересня, Хуст приймав у себе найбільш очікувані змагання серед стронгменів України «Богатир року 2020». Вже третій рік поспіль масштабні та видовищні поєдинки найбільш титулованих українських силачів проходять у місті за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка. На один день Хуст перетворюється на плацдарм для потужних баталій для найсильніших нашої держави. Цей захід вже третій рік поспіль. Попередні роки ми проводили турнір під назвою «Чемпіонат світу» у 110 категорії. З'їжджались атлети найсильніші з усього світу. І це все відбувалося завдяки партнерству і сприянню нашого земляка Валерія Лунченка, за що ми окремо дякуємо йому за підтримку, за дружбу з федерацією. Все буде динамічно, все буде потужно, звичайно, погода вносить свої корективи, але в цьому є невеличка родзинка, тому що всі атлети в рівних умовах. Звичайно, очікуємо максимальної віддачі від глядачів і від спортсменів. Організатори кажуть, цьогоріч через пандемію не вдалося провести змагання всесвітнього рівня, як це було у попередні роки. До слова, учасниками турніру стали двоє закарпатських стронгменів. У першій лізі Іван Деркач з Мукачева та хустянин Денис Бережник у вищій. Сьогодні у нас фінальні змагання, принциповий турнір, але насправді погода взагалі не сприяє. Всі спортсмени протягом сезону завойовували рейтингові бали і право для участі саме в цьому змаганні в Хусті. Головним суддею турніру був володар титулів «Найсильніша людина України» і «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Всі в однакових умовах борються, тому боротьба буде в будь-якому випадку. Результати, можливо, будуть слабші, але від того цікавіше не буде. Є система балів від 8 балів, так як в нас 8 атлетів, тобто спортсмен, який показує кращий результат у вправі, він автоматично отримує 8 балів, хто показує найгірший, отримує 1. І ось так за сумою балів по 6 вправам ми визначаємо переможця. Урочисте відкриття змагань розпочали хвилиною мовчання у пам'ять жертв авіатрощі поблизу Чугуєва на Харківщині. Затим учасників змагань вітали представники влади та почесні гості. Для нас є великою честю нашому місту приймати такого рівня заходи. Я хочу вас запевнити, надалі ми разом з хлопцями докладемо всіх зусиль, щоб це дійсно була хороша традиція для нашого невеличкого міста, і ми завжди залишалися на мапі тієї локації, де Хуст постійно щороку буде проводити високого рівня змагання зі стронгменом. Змагання стартували з видовищної вправи – тяга вантажівки за допомогою спеціальної упряжки, підтягуючись за канат. Дощ суттєво ускладнив завдання атлетам, але, незважаючи на рясну зливу, богатирі демонстрували свою силу та витримку на різноманітних естафетах. Піднімали понад 100-кілограмові кулі та гантелі, носили короми з лавагою за 300 кілограм, перекидали покришки. Боротьба була гострою та запеклою, своїх фаворитів активно підтримували вболівальники. До останніх моментів глядачів не полишала напруга, хто ж стане найсильнішим. Призери були нагороджені медалями, кубками та грошовими винагородами, а найсильніші отримали право представляти Україну на світових змаганнях. Кажуть, негода додала незручностей, але не вплинула на бажання стронгменів перемогти. Негода завжди впливає на любий вид спорту, але всі були в рівних умовах. Організація чудова, в Хусті, як завжди, проводять ці змагання. Велике дякую. Це вже для мене четвертий турнір. Змагання переважно проходять там 3-4 години. Цього разу ми виступали 7-7,5 годин. Це дуже виснажливо. Я довго тренувався, багато працював. Я почуваю себе таким задоволеним, відчуваю сатисфакцію, тому що я задався метою, ціллю, я її досягнув цього року. Я довго до цього йшов, я радий нарешті, що це сталося.